Сполучені Штати можуть обмежити переміщення російських дипломатів на своїй території. За інформацією видання «Звістя», гострі заходи розглядає Держдеп США у відповідь на скорочення Москвою американської дипмісії на території Російської Федерації. Російським дипломатам у США можуть заборонити відходити від будівлі посольства на понад 24 кілометри. Ті, хто захоче виїхати за встановлені межі, мають за 3 робочі дні повідомити про це співробітників Держдепу. За даними видання, це для російського дипкорпусу буде набагато болючіше, аніж якщо просто закрити одне з консульств. Крім того, у Вашингтоні обмірковують можливість виселення з країни і ще однієї групи російських дипломатів.